Вітати чи не вітати вчителів з Міжнародним днем прав жінок і миру? Таке запитання постало перед батьками школярів. Окремі батьківські комітети намагалися зібрати кошти на подарунки, але зустріли спротив. Жваві дискусії стосовно доречності придбання подарунків вчителям на 8 березня точаться в мережах між батьками школярів. Пані Уляна – мати двох учениць однієї з тернопільських шкіл. На днях їй повідомили, що на подарунки потрібно здати 250 гривень. Я піднесла це питання і почала збирати збори і обговорювати з батьками. Одні були проти, другі – за. Одні сказали, що, а що ми будемо гірші за всіх, а інший клас привітає, інший не привітає, і як це буде виглядати. Врешті пані Уляні таки вдалося переконати батьків не збирати сотні гривень на подарунки. Вчителі не образилися, адже теж здебільшого готові викорінити цю традицію. Молодшої моєї дочки дуже хороша, порядна класний керівник виявилась. Вона сказала, що вона подарунків ніяких брати не буде, і що краще, якщо збирати гроші, то краще дітей завести в музей. І це мені дуже сподобалося, що у нас є свято, у наше українське – це День матері, ми собі з дітьми зробимо солодкий стіл і будемо святкувати День матері. 8 березня ми святкувати не будемо. Пані Наталя також мати двох дітей. Доня ходить у садочок, і там батьки також робили спроби зібрати кошти на подарунки вихователям. Зараз це принципова позиція, каже жінка. Після Майдану і війни ми повинні змінювати свою психологію і не намагатися кожному чимось віддячити. Це проблема нашої нації в загальному. Ми привикли комусь щось давати. У нас завжди, знаєте, ставить питання, ми повинні. Чому повинні? Тому що ми робимо ситуацію для того, щоб до наших дітей краще відносилися. Я так не вважаю. Тим більше, якщо ми хочемо побудувати хорошу майбутню державу міцну, ми повинні відноситися до цього досить жорстко, тому що люди на своїх місцях, вони отримують зарплати. Так, нелегкий час зараз, тобто всім важко, але, знаєте, ну, вже не кожен, хто на таких, наприклад, працює, хто в підприємець працює в магазині, йому ж не дарують там, допустимо, подарунки. Таке, здавалося б, легке питання виявилося дискусійним. Хоча майже усі батьки, яких зустріла наша знімальна група, сказали, що грошей на подарунки не здавали. Ну, я навіть не знаю. В принципі, для жінок, я думаю, що можна було привітати квітами. Діти, щоб привітали, або віршиками навіть. Вчительці було б приємно. Тобто вартість подарунка тут не має значення? Головне... Не має значення, основна увага так. Якщо людина бажає особисто від себе, я вітаю то. А так, щоб збирати кошти, думаю, що ні.